Хлопці, цікаве питання. Скільки матчів за рух відіграли особисто ви? Льош, знаєш? Ні. Я десь... мало дуже відіграв. Думаю, матчів. Вже десь скоро 50 на носі, якщо не помиляюсь. 40 чимось. 40 чимось? Ну, мені так здається, ну, 40, 39, так. Може. Так, Роман Дідик відіграв 37 матчів за рух. У тебе матч з Колосом, 22-й поєдинок за рух. Тоже нічого.